Праця з дітьми була задумом блаженної Марії Йосифати Гордашевської, а до реалізації відкриття дитячого будинку був причетний пан Ендрю Джон Маквей, який неодноразово приїжджав з Великобританії волонтером на Закарпаття. Саме він придбав житло, яке стало дитячим будинком сімейного типу «Дитятко Ісус» імені блаженного Омеляна Ковча. Це така історія, дійсно, я би казала, як Боже провидіння. Бо наші сестри хотіли колись у Сербії відкривати. Ну, оскільки в нас багато українок, ми там не мали, були важкості з відкриттям. Потім сестри подумали на Закарпатті. Також була в той час одна людина, який пан Ендрю Джон Маквей. Він є уродженець Великобританії. Він тут приїздив на Закарпаття волонтером в ті часи, коли була ще повінь. Ну і він трошки цей край вже пізнавав. І потім бачу, як тут люди нараз важко живуть, особливо діти, як потерпають від цих умов. І йому прийшов такий задум, щоб створити такий будинок. Дитячий будинок сімейного типу – це сім'я, яка взяла на виховання та спільне проживання не менш як 5 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського опікування. Сестра Тарсикія відбуває свою місію матері-вихователі вже 5 років. Праця з дітьми є невід'ємною частиною життя сестер-служебниць непорочної Діви Марії. 4,5 роки тому прийшло троє перших діток, і півроку після того прийшли ще 4 діток. Старша є дівчинка 13 років, після неї йде дівчинка Георгіна 10 років буде скоро. Потім йде хлопчик Василь, недавно мав 9 років, хлопчик Отто 8 років, також його братик Патрік буде мати тепер 7, дівчинка Іванка, вона є сестричка від Васі, то їй буде, їй було 8 років, і дівчинка Евеліна, найменше, то буде 6 років. Сестра Тарсикія – офіційний працівник дитячого будинку, а сестра Бернадета – волонтерка. Держава виділяє кошти щомісячно на кожну дитину. І на маму-вихователя також виділяється з тої суми на дітей, виділяються якісь проценти на батьків-вихователів. Ще один заклад такого ж типу функціонує в селі Королево. У 2001 році в селі відкрився благодійний греко-католицький дитячий садок «Назарет», а в 2005-му поряд відкрили дитячий будинок сімейного типу сім'ї Карватської, де сестра Йосафата бере опіку дітей-сиріт. Через кілька років відкрили ще один дитячий будинок сімейного типу сім'ї Стецик, і на даний час у сестер виховується 20 дітей-сиріт різного віку. Діти є різного віку, є дошкільнята, є школярі і також на даний час вже деякі студенти або закінчили. Також є дітки, які вже вибули, мають окремі сім'ї, вже свої сім'ї влаштовані, але гарно з нами співдіють, приїжджають і ми маємо такий чисто сімейне, таке сімейне виховання з дітьми. Двоє сестер не лише самі виховують 20 дітей, а ще й допомагають дитячому садочку, який відвідує 70 дітей. Проте роблять все найкращим чином та не скаржаться на втому. Стараємося, ми відчуваємо Божу допомогу в тому, і ми стараємося все робити, як в сім'ї. Є дуже багато дітей, ті, які з дитячого будинку, які вже виховані, і вони бачать нашу роботу, вони дуже багато нам допомагають. Оскільки дитячий будинок утримується на благодійній основі, то особисте домашнє господарство не є зайвим. Проте це не тільки здорові харчі, а ще й таким чином діти вчаться правильному відношенню до праці. Також, дякуючи цьому, можемо трошки легше і краще функціонувати. І також діти споживають здорову їжу, вони працюють на городі також у вільний час. І так ми поєднуємо, так як вдома, як в сім'ї. Невід'ємною частиною життя дітей є церква. Діти наші, які з нами проживають, вони переживають різні травми. Вони народжені з різними травмами. І багато проблем, які в їхньому житті є, які, можливо, навіть вони не можуть нам сказати. І ми часто бачимо їх, коли вони просто в якийсь час вільний можуть знаходитися тут. В дитячих будинках такого формату діти опікуються в любові та духовному вихованні. Наш день проходить весело, ми учимось, у домашку робимо і граємось. Я прислуговую у церкві, знаю все про розпорядження єпископів, отців, папів, як їх звати, імена. Ми тут граємось, допомагаємо і йдемо до школи, потім пишемо домашні. Ми ходимо в храм у неділю і на кожні свята.
Знаходяться діти в дитячому будинку сімейного типу до 18 років або до завершення навчання. Проте тепле сімейне спілкування з виховательками не зникає навіть в дорослому житті. Їм завжди раді в їхньому домі. Діти відчувають себе як в сім'ї, оточені любов'ю та вірою в Бога. Мають все, чого потребує сучасна дитина. А головне – це мають маму, до якої можуть завжди звернутись.